Буквально днями відбулася знакова міжнародна подія, навіть не цього тижня, а можна сказати останнього часу. Нога китайського лідера Сі Цзіньпіня ступила на землю Сполучених Штатів Америки. Голова КНР прибув до Америки, аби взяти участь у форумі Азійсько-Тихоокеанського співробітництва, а також зустрітися віч на віч з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Що з цього вийшло, підсумки цієї події, та не лише її будемо обговорювати далі. І з нами на зв'язку Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол України та радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Раді вас вітати. Доброго вечора. Слава Україні. Добрий вечір. Доброго вечора. Героям слава. Отож, президент Джо Байден назвав зустріч із Сі Цзіньпінем, цитую, конструктивною і продуктивною. А що нам дає можливість такі висновки зробити з цієї зустрічі? Насамперед, це висновки для Джо Байдена. Обидва керівники, і американський, і китайський, готували цю зустріч, розраховуючи на власні національні інтереси. В Сполучених Штатах Америки через рік вибори, і президентські вибори завжди передбачають серйозну дискусію щодо основних напрямків зовнішньої політики, і, зокрема, Китай є пунктом номер один. Тому для президента США, для Байдена, дуже важливо було показати, що він має нормальні робочі стосунки з Китаєм, отже, бізнес не постраждає, і в той же час не відступає у питаннях безпеки. Отже, Сполучені Штати будуть першими і залишаться першими і лідерами в світі. Для Китаю дуже важливо було показати, що, знаєте, таке є чарівне слово «поважають», що китайського лідера поважають. Ось зустрічає його Байден якраз у вас на екрані, тисне йому руку, радісно посміхається, проводить, першим провожає у двері всередину, тобто його поважають. Це певний синдром, так би мовити, країни, яка ще все розвивається. Це певний синдром країни, яка слабша, ніж та інша, яка її зустрічає. Для цих обидвох лідерів, повторюю, це був дуже успішний саміт. Обидві досягнули своєї мети, основної. Чи є там Україна? Безперечно, нас цікавить наші питання. Україна там є. В числі інших регіональних питань, тобто, з одного боку, це криза на Близькому Сході. Так, прошу. Так, ми чуємо вас, слухаємо уважно. Ага, отже, з одного боку, це криза на Близькому Сході, а з іншого боку, це інтереси Китаю і США, які зіштовхуються у Південно-Східній Азії. І, зокрема, це і В'єтнам, це Індонезія, і питання Індії. З ще іншого боку, це внутрішні питання для кожної з цих країн в економічному плані. І, врешті-решт, нам може здатися, що Україна десь губиться. Україна не губиться. І чому вона не губиться, і чому вона не менш значима, ніж всі інші питання? З простої причини. Сполучених Штатів України є передвиборним питанням. Президент Байден зав в свою програму президентства на 4 роки наперед Україну як одне з питань, де він повинен продемонструвати лідируючу роль Сполучених Штатів насамперед. А друге, на цій ноті посилити вплив Сполучених Штатів в Європейському Союзі. Воз'єднати європейську і американську частину євроатлантичного співробітництва, яка була значною мірою зіпсована попереднім президентом Трампом. Йому це вдалося. Україна є першою піснею, яку співають в Брюсселі, і якщо не першою, то й не другою, яку співають сьогодні в Вашингтоні. Тому питання про Україну згадувалося, і тому застереження з боку Сполучених Штатів щодо
непідтримки Російської Федерації у військовому сенсі в її війні проти України були теж згадані, і вони були взяті до уваги китайським керівництвом. Наскільки це буде реально відслідковуватися і здійснюватися, є сподівання, що буде. Чому? Тому що Китай зараз знаходиться в досить складній ситуації. У нього вдома економічна криза, і в нього вдома вперше за багато років певне таке соціальне протистояння між населенням і владою, яка зловживала своїми, скажімо так, поліцейськими функціями під час епідемії ковіду. Найгірше, що в китайській економіці спостерігається різке зниження, яке викликало відтік зарубіжного капіталу, відтік інвестицій з Китаю. Вперше за останні 30 років в Китаї інвестиційний прихід плюс став менший, ніж інвестиційний відхід мінус. А єдина країна, яка може реально додати грошей в китайську економіку і спонукати інших додати, це Сполучені Штати. Тому є підстави думати, що Китай, якщо не суттєво якимось чином обмежить співробітництво з Російською Федерацією, то принаймні не буде очевидно додавати якоїсь важливої для Росії продукції. Пане Андрію, там була дуже цікава... Прошу? Там була дуже цікава заява від лідера Китаю, так, яка, ну, по міркам дипломатії Північної Америки, яку ви дуже добре знаєте, могла би звучати не дуже дипломатично. Ну, можливо, по міркам східної дипломатії це було і нормально, бо, по суті, Сін Цзіньпінь охарактеризував ситуацію так, що земля достатньо велика для успіху і Китаю, і Сполучених Штатів. Чи можна це трактувати, що Сін Цзіньпінь по факту вважає, що у світі є лише одна країна, з якою йому варто вести якісь міжнародні справи і можна домовлятися, і одна країна, яка впливає на ці міжнародні відносини, це Сполучені Штати, так? Тобто він якби цією фразою охарактеризував, що світ двохполярний? А кожен з лідерів хоче хорошої картинки і хороших висловів для своєї домашньої аудиторії. Сі Цзіньпін сказав це, цю заготовлену фразу, для того, щоб її транслювали вдома. Оскільки Байден не заперечив, то нібито вона є справедливою. Насправді ми розуміємо, що це не так. Один з журналістів українських днями висловив дуже цікаву фразу, вона мені подобається. Він сказав, як би Путін хотів бути на місці Сі Цзіньпіна в цей день. І ось це і є доказ того, що Китай має серйозні амбіції, а Сполучені Штати публічно ці амбіції не спростовують. Чи є це так насправді? Звичайно, ні. Насамперед, у нас є Індія, яку чомусь забувають несправедливо, а Індія за населенням дорівнює Китаю, за економічним потенціалом вона відстає, але швидко надолужує. І з огляду на те, що Сполучені Штати підігрують Індії, і з огляду на те, що Індія – це і ядерний, і збройний, і регіональний великий лідер, і має величезний потенціал в економіці, і його активно розвиває. Говорити про те, що світ вже поділився на дві частини, одну контролює Китай, іншу – Сполучені Штати, це творче перебільшення голови КНР Сі. Ну і хай дома воно звучить, йому це допоможе краще керувати своєю державою. Ми повинні розуміти, що світ не просто ширший, а світ значно складніший. Південна Америка, наприклад, не хоче належати ні до Сі, ні до Бі, чи Ба, Бай, як би це назвати. І в Африці про ці розмови може і не знають більшість держав. І ніхто не говорить, що Нігерія комусь належить,
чи Південна Африка. Але Китай активно хоче мати комунікацію з Африкою, бо вони туди приходять і кажуть, ми можемо давати вам кредити без огляду на те, чи побудуєте ви демократію. От, наприклад, Сполучені Штати хочуть, щоб ви демократію будували в обмін на кредити, а ми ні. Безперечно, але це такий перехідний етап. На якомусь етапі конкретному лідеру Нігерії хочеться бути лідером назавжди. А потім виявляється, що в Нігерії кожні 4-5 років переобирають президента. І це вже третій такий випадок. Те ж саме приблизно відбуватиметься і в Південній Африці, і в інших важливих африканських країнах. Тобто процес іде, чим більше держави залучаються до сучасного розвитку, в них з'являється інтернет, в них з'являється вільний бізнес, в них з'являються реальні політичні партії, а не керовані, знаєте, такі групки, які посіли ЗМІ. Їхали на плечах російських найманців вагнерівців, умовно. Не будемо, це дрібнота, ми говоримо про великі процеси. І отже, в цих великих процесах роль Китаю була додати гроші на інфраструктуру і на розвиток держави. Але як тільки розвиток виходить за межі цього примітивізму, збудувати залізницю, то з'являється природний, натуральний капітал. Отже, з'являється середній клас. А середній клас не хоче диктатури. Середній клас хоче жити так само, як у Франції, так само, як в Великій Британії. Третина вихідців з Нігерії їздить в Велику Британію, а в Нігерії понад 200 мільйонів людей. Тобто ці всі речі ускладнюють нашу картину, і це дуже добре, що не є в світі дві якісь великі імперії, які керують рештою, а решта має підповзати час від часу і просити про якісь подарунки. Погоджусь, пане Андрій, питання так. Питання від мене таке. Повертаючись до зустрічі, Китай повідомив, що панди знову з'являться у зоопарках Сполучених Штатів Америки. Що це означає і що таке ця китайська дипломатія панд? Оце ми зараз спускаємось на рівень телевізора, і це дуже добре. Тому що для більшості людей Китай – це панда, правда? Ви колись, я не знаю, чи ви колись бачили особисто панду, я її бачив. Після трьох хвилин перегляду я сказав собі, що я вже бачив панду, більше мені нічого не треба. Милий ведмедик, але не більше. Якби ми розмалювали нашого бурого ведмедика в Карпатах так само і зробили відповідну рекламу, було б не гірше. Це означає всього-навсього, що Китай може нібито керувати довірою американського суспільства до себе. От американське суспільство нас не любило, а тепер воно нас знову любить, і ми підкреслюємо це тим, що ми пошлемо знову панди в Вашингтонський зоопарк. Але для людей це фан, розвага, і вони задоволенням на це дивляться. Це хороший знак. Насамперед, це знак того, що в Китаї, як сказати, не забувають, що Америка – це важливо. Слухайте, з Вашингтону ж не посилають ні, там, я не знаю, бобра якогось, чи ще якусь тварину, щоб китайці задовольнити, посилають з Китаю. Отже, повертаючись до нашої головної теми, зустріч важлива, зустріч засвідчила, що американці добре продумали, що вони збираються робити. Вони закрили цей тил. Вони відчувають зараз, що з боку Китаю не буде якихось серйозних підступів, чи буде, не буде якихось серйозних криз. Вони забезпечили не напад на Тайвань. І це було в тих чи інших формулах сказано. І, зокрема, в тому, що встановилося прямий зв'язок між військовими США і КНР, свідчить про теж про це. І вони також забезпечили інтерес Китаю до американського бізнесу. Те, що Сі Цзіньпін виступав перед американським бізнесом і просив, я хочу це підкреслити слово, просив вірити про те, що їх не будуть там мучити, ставити на якийсь другий, третій ряд, що їм відкриють всі можливості діяти, що вони повинні повернутися і вкладати свої ресурси
Це свідчить про те, що Китаєві це треба. А раз Китаєві це треба, значить Америка перша. Ну, якщо Америка перша, то поговоримо ще і про внутрішньополітичні американські перипетії, які мають безпосередній вплив на нас. Так, це щодо допомоги Україні у фінансовому плані. Бачимо, що знову ситуація складається так, що Байден змушений був підписати тимчасовий, наступний вже тимчасовий бюджет, аби уникнути шатдауну уряду без допомоги Україні, без допомоги Ізраїлю. Продовжуються якісь там певні політичні перемовини всередині Сполучених Штатів. І як ви відзначили на початку нашої розмови, так, Україна, вона як би не хотіла, все рівно перебуває в центрі цих подій, бо, ну, так сталося через широкомасштабний напад Росії, що ми повинні захищати цивілізований світ, а він нам допомагати у захисті від росіян. Ну, але як ви бачите цю ситуацію? Чи поглиблюється політична криза Сполучених Штатів? Чи вдасться їм проголосувати такий пакет допомоги Україні і Ізраїлю разом? Бо республіканці хочуть цю карту вибити і понизити рейтинг Байдена, включаючи в цю резолюцію питання стіни з Мексикою, яка Байдену просто грає мінус по рейтингу. Ми не знаємо, як це закінчиться, на жаль. З іншого боку, у нас не повинно бути абсолютного негативу. Чому? На сьогодні в Сенаті у республіканців немає більшості, і це певною мірою стримує їх від якихось дуже неправильних кроків. Це перше. Друге, ідея, даруйте, республіканської адміністрації, республіканської партії, її представництва в Конгресі була в тому, щоб зробити якийсь такий стан хаосу, який би тривав аж до президентських виборів. Тому що в стані хаосу державна система не може нормально працювати, і таким чином, як сказати, авторитет і вплив Байдена як керівника цієї адміністрації був би падав, і таким чином республіканці мали б більше влади. Байден зробив правильний крок. Він підписав цей тимчасовий бюджет, що дає можливість зараз починати працювати з конкретними конгресменами і сенаторами з тим, щоб їх, так би мовити, повернути в ту зовнішньополітичну адженду, яку Байден весь час випрацьовував. Є дуже позитивний елемент. Не підписано і не сформовано допомога Ізраїлю і Україні. Ми знаємо, що в американському політикумі, насамперед, в суспільстві не будемо сперечатись, а в політикумі Ізраїль завжди стояв на першому місці. Причому, якщо порівняти з Україною, історично він стояв як 1-10. І раптом тут виявляється, що ці дві речі пов'язані. Це надзвичайний успіх для нас. В принципі, розуміти, що ми стали для Сполучених Штатів Америки сьогодні, принаймні сьогодні, на одному рівні з Ізраїлем, за вагою, це велика перемога. І це означає, що ми і далі будемо пов'язані. А оскільки ми будемо пов'язані, то тиск ізраїльського лобі, яке діє в Америці, буде тиснути і на нашу користь фактично. Що я би хотів сказати як недолік суттєвий. Це те, що нашого лобі в Америці не вистачає. Не вистачає українців, американців українського походження, не вистачає наших політиків, не вистачає наших депутатів Верховної Ради, які ходять зараз би по кабінетах конгресменів і переконують, що Україна – це важливо. Не вистачає громадськості. Власне, так, вони повинні не те, щоб ходити, вони повинні прямо на пальцях пояснювати, як це в пряму залежність ставить економіку Сполучених Штатів, ситуація, яка розгортається в Україні, так, і як можна буде кожен їхній долар виправдати потім, коли ми переможемо, і як, ну, американцям треба пояснювати економічно. На жаль, наш час на дискусію вже дуже спливає, пан Андрію. Ми також спілкуємося дуже часто з вашим тезкою Андрієм Добрянським, це директор з комунікації Українського конгресового комітету, так, і вони намагаються зі свого боку робити те, про що ви кажете, але дійсно, ви праві, ну, треба
такої допомоги там у Сполучених Штатах набагато більше. Дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися. Дякуємо за фахову аналітику і за пояснення тих міжнародних процесів, які зараз у світі тривають. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми з Андрієм Веселовським, надзвичайним і повноважним послом України та радником директора Національного інституту стратегічних досліджень.